Молодому літератору нелегко пробити собі дорогу до читача, особливо сьогодні. Тому Хмельницький обласний літературний музей допомагає талановитій молоді робити перші кроки в поезії. Книга – це журавель у небі, про якого можна мріяти. Але оті рукописи, оті добірки поезій – це вже є ласівка. І от це вже є синиця, синиця в руках. І от ми хочемо, щоб ця синиця в руках була тут, у нашому залі, в нашому обласному літературному музеї. Ця синиця в руках – це добірки наших молодих поетес. Луганчанка Наталія Шаповалова віднедавна служить актрисою Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок». Окрім артистичного, Бог наділив її і поетичним талантом. Вірші пише давно, проте свого журавля в небі, себто книжки, вона ще не має. Можливо, через скромність. Я поки що не можу себе назвати поетом. Те, що я буду читати сьогодні, і те, що якби я вже не боюся показувати людям, це народилося от за останній рік, ці вірші. І зараз я продовжу над ними працювати, продовжу далі якось розвиватись. Одна ластівка, кажуть в народі, весни не робить. 1 весняного дня 2016 року свої вірші презентували також Анастасія Лукій, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, та Олена Іськова. Організатори поетичного вечора сподіваються, що поетеси-початківці принесуть весну в обласну організацію Спілки письменників України.